Ольга Бриль сьогодні підтримує подругу. Ми дружимо дуже давно. Ми обидві військовослужбовці з легендарної нашої 79-ї бригади. Тому вже років 10 ми підтримуємо чудові стосунки. Сеня займається роки 3. Вона, в принципі, аматор. Важкувато їй буде сьогодні, тому що багато дівчат, які професіонали. І, ну, сподіваємось на перемогу. Подруга Ольги – Ксенія Оленікова. Жінка-військовослужбовець, родом з Миколаєва, втім, на змаганнях представляє Одесу. У нас тут буде і гімнастика, трошки важкої атлетики. Тобто буде змішано декілька напрямів, декілька видів спорту. Деякий час я знаходжусь всередині цього сообщества, тому я багатьох знаю, хтось там, хтось слабіше, хтось сильніше, звичайно. Тому переживаю, бо знаю, що я не сама сильна зі всіх. Владислав Філін виступає за Миколаїв. Кросфітом займається 4 роки. Я хочу повеселитися в першу чергу. Я хочу повеселитися в першу чергу, тому що були змагання, до яких я ставився суперсерйозно, і я їх провалив. Тому зараз я хочу поставитися до них так, отримати кайф. Да, я багатьох знаю тут. Тут дуже багато крутих, сильних хлопців із усієї України, в принципі. Так багато крутих хлопців, але це підстьобує в свою чергу. Співорганізатор змагань Валерій Кісіль розповідає, участь у змаганнях бере 64 команди з різних міст країни. Учасники змагань – непрофесійні спортсмени. Луцьк навіть є, Львів є, Суми, тобто Південь, Захід, звідсіль поприїжджали люди. Лариса Кірпічова – співорганізаторка змагань з Одеси. Говорить, участь у змаганнях беруть цивільні та військовослужбовці. Були окремо цивільні та окремо мілітарі, тобто воєнні. Цього року вирішили об'єднати ці різні види людського життя та спробувати їх на одну площадь. Змагатися. Це будуть штанги, це будуть гірі, це будуть гантелі, грибний тренажер, перестрибування через коробку, підтягування або носки на перетинці. Тобто велика кількість різних вправ. Слідкують за учасниками команд 15 суддів. Є обов'язковий стандарт виконання усіх вправ, і ми тільки наблюдаємо за тим, як вони виконують правильність виконання рухів. Триватимуть змагання протягом дня. Ввечері переможці отримають грошову нагороду. Саму найпідготовленішу команду серед цивільних та серед воєнних. Тобто це буде самі сильні два чоловіки або жінки. Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.